Анонсоване в соціальних мережах дійство, а саме проведення 28 квітня маршу пам'яті дивізії СС «Галичина» в Кривому Розі, спонукало криворізців з антифашистськими поглядами зібратись на 95-му кварталі. Люди активно висловлювали свою позицію щодо неофашизму. Дивізія СС «Галичина» була сформована іменно із при підтримці нацистської окупаційної влади. Не так ли нас учили в школьних учебниках по історії? Вот. И мы все прекрасно помним, что здесь проходило на этой земле. Мы прекрасно помним такие как Хатынь, происшествие в Волыни, кровопролитие массовое. Мы сейчас здесь не должны привести к массовой крови, даже к попытке какой-то какой-то агрессии. Мы должны любую агрессию здесь остановить. Ілюстрували свою позицію люди із за допомогою плакатів з антифашистськими гаслами та листівок. Серед тих, хто зібрався на площі, було багато представників громадських організацій міста. На сьогодні завдання всіх громадських політичних організацій не допустити дестабілізації в місті. Тому будь-які мирні акції вони можливі, але вони повинні бути толерантними і не зачіпати, тобто якимись такими гострими. І це, я думаю, завдання всіх людей, і керівництва міста, і всіх громадських організацій, щоб в місті був спокій, не було громадського протистояння. Сторонніми спостерігачами за ходом акції на 95-му кварталі були представники ОБСЄ. Коментувати події у місті і в Україні вони не беруться, зважаючи на умови роботи міжнародної місії зі спостереження за виборами в країні. Вони не мають права впливати будь-яким чином на волевиявлення виборців, у тому числі і через спілкування з журналістами. Були у натовпі люди, які не визначились у своєму ставленні до неофашизму. Прийшли сюди просто подивитись і послухати інших. Я просто вийшов сюди подивитися. Як тут сказали, що буде тут якийсь незрозумілий мітинг, я вирішив прийти подивитися в цілях самого, так, щоб інформація була, як то кажуть, з перших вуст, щоб ніяке там не було перекручування і таке інше. Були тут і палкі словесні баталії людей з різними політичними уподобаннями, але до дій між ними справа не доходила, адже за суперечками пильно стежили працівники міського управління внутрішніх справ.